У Чернівцях вже почали приймати жінок і дітей з інших регіонів. Область повністю готова забезпечити людей їжею, водою та прихистком. Про це повідомив голова Чернівецької ОДА Сергій Осечук. В області сформований центр тероборони. Запасів вистачає. Тут вже розмістили до 2000 українців, які були змушені покинути свої домівки через російську агресію. Чоловіки залишаються боронити Україну, українські міста, а жінки можуть сховатися від російських вбивць на території Чернівецької області. Для цього в нас створений координаційний штаб обласний, і ми приймемо кожного, кому потрібен захист і готові до такої комунікації.